Велика гра повертається до Житомира. Цієї суботи на стадіоні «Спартак», на території якого до 23-го року був справжній театр, розпочнеться футбольне дійство. І зовсім не акторської гри чекає житомирський вболівальник від футболістів новоствореної команди. Адже у міста є мета – згодом мати свого представника у стані футбольних професіоналів. Директор муніципального футбольного клубу «Житомир» Руслан Павлюк зазначає, що технічної роботи дуже багато. Над створенням команди працював інтенсивно, хоча досвіду у роботі на такого плану підприємстві немає. Маємо комунальне підприємство і фактично надаємо послуги по футболу, футбольні послуги, так їх називаємо. І це є найскладніше. Це не приватна власність, це не громадська організація, це комунальне підприємство, яке використовує бюджетні кошти. І для нас сьогодні задача номер один – юридично і фінансово, і по бюджетним питанням грамотно підійти до освоєння цих коштів. Найбільша відповідальність випала на долю головного тренера. Каже, що створити новий колектив допомагали безліч працівників спорту, місцевих та не лише. Взагалі я планував, щоб почати чемпіонат з осені. Тоді би було правильно, можна було залишити базу, можна було провести три збори, пересмотрети молодіж, пригласити ребят і так далі. Но соскучились по футболу в Житомиру, поэтому приняли решение так. Кто вам допомагав у селекції? Больше всего Владимир Дорошенко, знаете, такой судья, да, судит первую лигу, серьезный арбитр и так далее. Мы много лет друг друга знаем, он молодой человек, но такой с опытом и так далее. Да, мы много с ним советовались. И, ну и тренеры, Прокопенко Виктор Анатольевич и Гость Сергей Петрович. Ну, и местные здесь тоже. Мы все местные тут, все житомиряне, поэтому. Патріотизм. Своє слово під час презентації клубу сказав і капітан. Оптимізм присутній, у функціональній готовності команди впевнений. Не скажу, що було страшно, що такі молоді. Я ще половину команди навіть не знаю по імені, ну так, это, если так. В основному всі серйозні ребята. Ну, готуємося, тренуємося. Звісно, буде тяжело, але нічого. Будемо старатися приносити пользу команді і добиватися хороших результатів. Будемо прогресувати, нас... Я думаю, хороший тренерський состав і підобрані ребята, самі такі, які у нас в області. Ну, ще, я думаю, хтось потягнеться. Ну, задача така, щоб займати самі високі місця. У керівництва, тренера та гравців на перший матч бажання одне – показати на полі яскравий футбол, якого зачекався житомирський глядач та на який заслуговує повноцінний колектив. Аматорську лігу виграємо? Виграємо, обов'язково виграємо. Віктор Журавський, Леонід Придаченко, телеканал СК1.